Слава Богу, брати і сестри. Дійсно, Господня присутність на цьому місці. Амінь. Дякую хору за чудові пісні, група, яка співала, діточки, що служили віршечком. Я вас вітаю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Як приємно бути в вашій церкві, і я поздравляю вас за такий чудовий храм. Як гарно ви збудували. Я думаю, що це взяло багато жертви, багато зусилля, багато відданість і багато часу. Але результат є чудовий, бо це все для Бога нашого. Амінь. Хочу перед тим, щоб служити словом, розказати про моїх батьків. Я дуже рідко говорю це свідоцтво, бо все ж таки час завжди є обмежений. Але пастор просив, і щоб ви краще зрозуміли служіння, яке Бог мені доручив, як дитина моїх батьків, ви маєте зрозуміти, як Бог їх покликав. Тато народився в маленьке село біля Дубна, називаючи Боратин. Населення дуже, не дуже багато людей там на місці. І у 14 років місіонери прибули в Україну. І вони свідчили про Євангелію, про спасіння і прощення гріхів. І маленький Андрій Єфремович Давидюк, мій батько, він повірив це слово, прийняв Христа, Бог простив йому провини. Прибіг додому, до свого батька, до Єфрема Давидюка, і каже: «Тато, Бог прости мені гріхи». А дідо мій каже: «Які гріхи? Ти вбив когось? Ти вкрав щось? Чиюсь хату підпалив?» Каже: «Тато, ні, ні. Який ти грішник?» Тато був тоді як голова сільської ради. А тоді не було комунізму. Це була Західна Україна під Польщею. І тоді назвали тих людей, які представляли ферми, солтисом. Зараз це є прізвище, але тоді це був титул. І дідо був солтисом, голова сільської ради того часу, хоча ще не був колгосп. І він дружив з священником. Священник грозить мого діда: «Як цей ваш син, перворідний Андрій, він пішов до штунди, пішов до секти, ми православні», таке подібне. Ну, рік часу ця розмова йшла вдома. Нарешті батьки мого батька, діду і баба, сказали: «Так, як ми тебе полюбили, не любимо більше, виходь з дому або залиши віру». І в 15 років мій тато був примушений вийти з рідного дому і жити у віруючих людей. Пізніше дідові снився сон, що весь світ в вогні. І Андрій бачить, що в білих одежах де огонь, вогню немає. «Тато, ходи сюди, тут добре, тут вогню немає». І там дідо з бабою, вони горіли вогнем. Дідо прокинувся: «Буде бабу», каже, «наш син на добрій дорозі». І дідо, і баба прийшли до віри. Алілуя! І Бог хрестив Духом Святим тата не дуже пізніше, як це. І в 19 років він став проповідником, євангелистом. І особливий він дар мав. На кого він клав руки? Бог хрестив Духом Святим. Ну, це довга історія, міг би ви їх розказати. А скажу про маму. Мама, її тато був офіцером. Ну, всі кажуть, що служили при царя. А дідо мій від сторони мами, він служив в Сінгапурі. Він був в польській кавалерії, він був офіцер, мав шаблю, строгий чоловік і православний. Ну, вони мали величезну хату, коні, мали багато землі, людей наймали, щоб чистити і готувати їсти в домі. Люди, які наймали збирати збіжжя, в той час капіталізм, в той час жили дуже добре і розкішно. І мама мала 7 рочків. І баба чує, що дві сестри, дві дівчини співають на полі, які працюють у домі Главчуків. Це прізвище моєї мами, дівоче. І чує таку пісню: «Глянь, глянь на Христа, глянь на його страждань». І баба каже, Агрипина, до дівчат: «А сестри, де ви почули таку гарну пісню?» «О, ми ходимо в зібрання. Там є церква, і там співають, і моляться. Запрошуємо вас». А баба каже: «Я піду». І моя мама Люба, 7 рочків, каже: «Мама, я йду з вами.
дитино, це 5 кілометрів. Ні, я йду. Ну, вперлася рогом, йде. І в певний день йдуть пішки 5 кілометрів. Ну, трошки забарилися, дитина з ними, моя мама. Зайшли на останню молитву. Маленька хатиночка в селі. Всі на колінах моляться. Перший раз для баби і для моєї мами в церкві. Перший раз. Вони ніколи не почули Євангелію. Вони віруючих не знають. Через одну пісню сестери з церкви прийшли на богослуження, склонили коліна. Що ви думаєте, брати і сестри? Бог хрестить Духом Святим мою маму в 7 років. І почала говорити іншими мовами. Баба глянула на мою маму. Дитину, що тобі робиться? Ну, баба не знає, не розуміє, такого не бачила нікого. Після з'явлення пастор прибіг. Пані, не хвилюйтеся. Це називається хрещення Святим Духом і з ознакою іншими мовами. Похрестив вашу донечку силою Божою. А я не знаю таке, каже баба, я ніколи такого не бачила. Він подарував їй Євангелію. Читайте в дії, 2 розділ, ви побачите цю подію. Ну, взяла баба Біблію додому, показала дідові. Ну, ще під знак питання. А моя мама говорить іншими мовами, співає в інших мовах. І певний день, мені мама розказала це особисто, вона сиділа біля вікна, і 2 чоловіки цапали на городі, де вікно було. Мама співає на інших мовах, і вони зупинились і слухають. Потім підходять до мого діда і каже: слухай, де ж ваша донечка вивчила єврейську мову? Дід каже: яка єврейська мова? Ми українці. То ж вона співала, не обманюйте, ви євреї. Ми українці. А де ви чули таке? Каже: ми в городі працювали, і ваша донечка співає пісню. А діду питає: яку пісню вона співала? О, вона співала пісню Мойсея про великі і дивні чуда Божі. І діду пішов до баби, каже: наша донечка на добрій дорозі. І моя мама виростала, мала чудовий голос. І тоді, в той час, був такий євангелист, може ви чули таке прізвище, Ільчук. І він брав групу молодих братів і сестер, і вони їхали від села до села. І група співала, мама давала свій чарівний голос, і брат Ільчук проповідував. І багато людей прийшло до віри. Тепер я знаю, чого моя старша сестра Роза така віддана до співу, бо її мама таке саме зробила. В прошлому році її чоловік Іван Попович, Бог покликав його додому в 75 років. Моліться за Розу. Ну, зараз вона скучає за мужа. Вони ніколи не були розлучені, ніколи не були поділені. Завжди разом, разом і разом. І ось, коли я родився в Америці, тато сказав Богові: якщо ти дасеш мені сина, я віддам його на служіння. В 5 років я сварився з батьком, це багато разів, можливо, чули. Ну, це моє свідоцтво. Тато, чого я маю йти в українську школу? Я так не любив цю школу. По суботам рано. Kids, I didn't like to go to Ukrainian school. Honestly, I'm born in America, I speak English. Dad, why don't you learn English? А тато мені каже ці слова, що я ніколи не забуду. Сину, одного дня Бог відкриє границю, і ти поїдеш на Україну, і будеш проповідувати в рідній мові. Брати, сестри, це не батько покликав мене на служення, це Дух Божий покликав мене, вислуховуючи молитви моїх батьків. І понад 100 разів я навідав Радянський Союз і Україну. Слава Богу за те, що робить наш чудовий Бог. Амінь. Брати, сестри, лежить на моє серце сказати вам проповідь. Дуже відома тема. Всі її проповідують. Проповідують і дають наголос на цей син тих батьків. Цей син, якого Біблія називає блудного сина. Цей син, який взяв маєток батька, розпустив, і потім, коли він був голодний, брудний, І він покаявся. І вертається назад додому, босий, голодний, замазаний.
І ми даємо наголос на його навернення, на його серце, на його каяття. Але сьогодні я хочу дати вам контекст цієї історії і з другої сторони дати наголос. З другої сторони дати погляд. По-перше, ця історія про блудного сина не перша, а третя притча у серії трьох притчів. В Луки 15 розділ, в перший вірш ми читаємо, що книжники бачили, що грішники і митники наближалися до Христа, щоб почути Його. І вони нагнівалися, збурювалися. А як це так? Ця свята людина, вроді би, пророк, їсть і п'є з такими грішниками, з людьми низької поведінки. І тут Христос дає їм відповідь, беручи три приклади. Ну, вроді б він каже, ну якби ви мали 100 овець, і одна заблукала б, чи ви не шукали б її? Ну, певно. А чого? Бо це наша овечка. Правильно. Якби ви мали 10 срібників, дорогих, і одна загубилась, чи ви шукали б цю монетку? Так. Чого? Як це так? Це гроші. Правильно. Якби ви мали 2 сина, і один залишив би дім, і ви не знаєте, де він, як він живе, чи ваше серце не хвилювалось? Чи не чекали б ви його повернення назад додому? Певно! А як чому? Як чому? Це дитина, це син, це родина. Правильно. Зауважте другу думку, і тоді я піду до проповіді. Що всі ці притчі оповідають нам про Божу трійцю. Наприклад, перша притча, що Христос пішов за заблудшу вівцю. Це кого зображує? Кого? Ісуса Христа. Ісус – добрий пастир. І Ісус розказує про себе. Каже, що цей пастир пішов і знайшов цю овечку, підняв її, поклав її на рамено і привів її додому. Алілуя! Це Христос! Тепер друга притча, де жінка загубила гроші і не знає, де. Що Біблія каже, вона робила? Вона засвітила світло в темних кутках і почала замітати, де бруд, пиль і нечисте. Це є праця Святого Духа. Він просвітлює грішне серце. Він виявляє нам, де гріх і бруд. Його світло проникає в цих темних кутках наше сумління і серце. Це є праця Святого Духа. А тепер, любі друзі, третя притча, про кого розповідає? Про Бога. Про Бога як Отця. Тепер Старий Завіт дає певну, правдиву, сувору, святу картину Бога Отця. Коли Бог давав закон своїм людям, гора тремтіла, сурма гучно худіла, сурмила, блискавка, грім, люди боялись. І Бог каже, не приступайте до гори, ви помрете. Вроді би Бог недоступний, вроді він тільки суворий, вроді він настрахає людей. І Бог є пожираючий огонь, каже Біблія євреїв. І чому Бог цю сторону свого характеру показав в Старому Завіті? Бо ці люди не мали бажання служити Богові. Вони не мали бажання слухати слова Божі. Вони не хотіли мати цей закон в серцях своїх. То Бог написав на камінь, показуючи, яке їхнє серце камінне. І він страхав їх до послуху. Але в Новому Завіті Христос виявляє другу сторону Бога як Отець. І це є Бог, і це є Бог. Вони не протилежні. Бог суворий. Але Біблія каже, Бог є любов. Галилуя! Ці сторони, вони не є протилежні. Вони не суперечать.
Не давайте наголос тільки на одну сторону, або закон, або благодать. Вони разом працюють. Бог краще хоче простити, але як ми не каємося, Бог буде судити. І одне, і друге співпадають. Но сьогодні давайте розглянемо, що Ісус каже про Небесного Отця. Оно-но, він говорив про певного батька, що мав два сина. Зрозуміло. Зрозуміло, що це притча. Але Христос розповідає нам, який батько повинен бути. І ви знаєте, я так задумав, де в Біблії, чи від буття до об'явлення, де найкраще порівняння доброго, віруючого, богобійного батька? Де ми можемо знайти в Біблії? Авраам, Йов, Адам. Знаєте, що Христос дав нам цей приклад? І хочу тепер глянути не тільки на сина, але давайте з другої сторони, що коли ви читаєте контекст про добрий пастир, який загубив овечку і знайшов її, хто радів? Він радів. Друге, про жінку, яка загубила монету, і вона шукала, і коли знайшла, вона зраділа. Ой, це Дух Святий. І тепер про батько, який мав два сина, і один із них залишив дім. Коли цей син вертається додому, яка велика радість у батька. Прочитаємо 15 розділ, 20 вірш. І тут зауважимо, я бачу 8 характеристики. 4 плюс 4. Ми візьмемо час розглянути їх. В 20-му віршові і каже, а коли він далеко ще був, це говорить про блудного сина, вертаючись додому, вже він говорить, яку молитву буде говорити. О, отче, я згрішив проти тебе, проти неба, я не гідний бути твоїм сином. Він знає, що він все розтратив, він знає, що він неправильно поступив, він кається, він йде додому замазаним, брудним, босим, бідним, без грошей, без спадщини. Він все стратив, все змарнував. Іде пішки босом додому. А тепер, як його тато зустрічає його? Ще одне питання. Як його батько бачить його? І Писання нам каже, кожне слово є важливе. І коли він, тобто блудний син, далеко ще був, його батько, Вогієнка каже, вгледів його, старе слово, побачив його. Перша думка. Тато, чи ти бачиш твоїх дітей? Я не кажу, чи вони в твоєму домі, вони перед лицем твоїм. Ні-ні. Чи ти бачиш їхнє життя? Чи ти розумієш, чого вони одне роблять, чи друге не роблять? Чи ти знаєш, в який напрямок вони йдуть? Чи вони йдуть до вашого дому? Чи хочуть втікти від вашого дому? Чи ваша дитина йде в сторону церкви, чи відходить від сторони церкви? В який direction, в який напрямок іде твій син, іде твоя донечка? Мій батько, він був пастором, мій батько був проповідником, наставником, авторитет місцевої церкви в Нью-Йорку, Нью-Джерсі, а потім в Юніон. Величезна церква, багато іммігрантів з Аргентини, з Південної Америки, всі українці, ті, які з Німеччини через війну прибули. І тато для них був авторитет, він був проповідником і пастором. Но для мене, хлопчиком, він був тато. І він знав, які мої друзі. Він знав, куди я йшов. Він завжди мав пальчики на пульс мого серця. І він розумів мене як дитину. І ви знаєте, я не хотів грішити, бо ми, тато виявляв таке розуміння, моє життя. Хоча він родився в Україні, і я роджений в Америці, але між нами не був культурний розрив.
не існувало розмовний розрив. Мені коли 16 було, батькові було 60. Він одружився в 33, бо був євангелістом, мамі було 23. І коли він мав мене, він вже в руках. Але він був батько, який бачив. І батько блудного сина, він гледів його, він побачив його. Чи ти бачиш твоїх дітей? А друге, яка його реакція, як він побачив становище блудного сина? Тепер, ви знаєте, яким вертається блудний син? Ви знаєте його події від історії? А Христос каже, що цей батько, який побачив, що син вертається додому, і бачить, як він вертається додому, його серце переповнилося жалем. Він шкодував сина. Він плакав над сина. Бачачи правдиве становище свого сина, його серце не наповнилося гнівом, не наповнилося кари. Він не питає його, де ж мої гроші? Де ти розпустив твою спадщину? Як ти приходиш додому, дивися на себе? Де твої сандалики? Ти брудний, ти замазаний. І не сварить його, хоча міг би. Хоча він має право на це. Хоч син повів себе нечемно. Його серце. Ісус говорить про батька, але він говорить про Бога в той же самий час. Що Бог, коли дивиться на гріх, цей світ, ви думаєте, що він гнівається? Ви думаєте, він хоче знищити людину? Біблія каже, що Божа воля, щоб ніхто не загинув. Бо так полюбив Бог кого, брати і сестри? Світ. Цей брудний, непослушний, бунтівний світ повно грішників. Він не ненавидить гріх, він не ненавидить те, що не святе, але він людину любить. І тому він сказав ці три причини. І його серце, Боже серце, наповнюється жалом. Ми читаємо в 6 розділі книги «Буття», коли Бог побачив, що в людей їхні задуми тільки грішні, тільки лукаві. Біблія каже, його серце печаліло. І він жалував, що він створив людину. О, як далеко вони зайшли. А Христос, коли йшов до своїх і його не прийняли, він зійшов на гору і, оглядаючи Єрусалим, він гірко заплакав. Та ж Син Божий вчинив чудеса, воскрешав мертвих. І тут його народ, єврейський народ, відкидає його, не вірить, що він Месія. О, Єрусалиме, Єрусалиме, як хотів я зібрати вас під моїми крилами, но ви не захотіли, ви не захотіли. Знову його серце. І Дух Святий. Дух Святий має емоції, як ви думаєте? Чи він байдужий? Чи він тільки вітер? Чи він тільки сила якась? Ні. Біблія каже, не засмучуйте кого? Духа Божого. Він є чутливий. Він любить. Він виконує волю Отця і прославляє Ісуса. І Дух Святий має почуттів, бо Бог створив нас в подобі Його. І дав нам серце, бо Бог має серце. Бог не як ми створені в Його преобраз. Його серце наповнилось жалем. Скажу вам історію від дитинства. Скажу, що не розмішити вас. Бо це не для сміх, але воно юмористичне. Коли мені було 5 років, два хлопчики прийшли з вулиці, ну, не віруючи, але гарненькі хлопчики. І батьки дозволили нам бавити разом. Ну, 5 років нам. І бавимося. Пішли у підвал. Ми жили в такому домі, що в підвали. Це був більший будинок, деякі квартири були. Кожна квартира мала комірщину в бейсменті, у підвалі.
Ну і там тато тільки що помальовував хату. А в той час exterior paint, фарба на ружі, він не був водяний. Сьогодні зараз можна розтворити водою, water-based paint. А тоді це був enamel-based paint. Фарба на оливи. Ну, і ми знайшли ці банки. Я пригадую кольор. Це був green, ментовий кольор. Ми розкрили ці банки. І давай щітки, давай малювати стіни в бейсменті. Малюємо всі три хлопці. Побачили, яке зеркало. Давай, зробимо його зеленим. І малювали рамки, і саме скло. Ну, 5 років, що ми знали? Ми неправильно малюємо. Ну, малюємо! Потім бачили якісь валізи. Давай малювати валізи на зелений колір. На підлогу була церата, вайнал, так? І хтось копнув цей банок, і фарба розлилась. Ой-ой-ой, але винайшли швиденько, що слизьке. І давай скузатися, як на льоді, по цю церату. Сюди і туди. І падаємо, і обертаємося, сміємося. Мама чує, що вони там роблять? Тато, а, лише, вони бавляться. Від голови до ніг ми зелені enamel paint. Ну, нарешті ми пішли нагору, дітки пішли додому. Коли батьки побачили, ай, крик, ми тебе накажемо, що ти наробив? Як побачили ті зелені валізи, дзеркало, стіни, церата, розлита фарба. Ми наб'ємо, де ти получиш. Але перше треба фарбу зняти, так? Ну, кинули мене у ванну, гаряча вода, мило, ну, чуть-чуть розтвор, бо тут це масло, це фарба, немо. І воно не сходить, не сходить. Мило не може забрати. То моя мама виляла цілий банок розтвору. І фарба злізла разом з моєю шкірою. Ой, брати, сестри, боліло. Як це пекло. І я не розвеличую. I'm not exaggerating. Тіло відлуплюється. Температура в мене піднялася. 2 дні я лежав в ліжку з температурою. Чи вони мусили мене бити? Вже пізно. Вже гнів зійшов. Вже їм шкода, що дитина мучиться і трасеться від температури. Одним словом, хто мене наказав в той день? Хто? Мої гріхи. Мої глупі вибори. Брати, сестри, чи батько блудного сина мав наказувати його, коли вертається додому? Ні, бо його гріх побив його. Його нерозумні вибори забрали все від нього. Хлопець усвідомлює, що він зробив такі нерозумні вибори. І ви знаєте, брати, сестри, часто ми кажемо, Бог наказує, Бог наказує. А ви знаєте, як проаналізуєш, це не Бог, що наказує настільки, а наші нерозумні вибори. Коли ми їдемо на 100 миль на повороті і перекидаємося, Бог наказав, чи це наша глупа голова? І ось син вертається додому, але тут тато не наказує. Бо є час наказати. Я наказував своїх дітей, але це друга історія. Тато наказував мене, але в цей випадок мій гріх мене наказав. Третя думка. Не тільки побачив його здалека, побачив його, не тільки серце його наповнилося жалем. Хто до кого побіг? Син до батька чи батько до сина? Батько до сина. Син ішов додому, а батько, слухайте, батько біг. І коли Христос говорить про Небесного Отця, ми не так шукаємо Бога, як Бог шукає нас. Ми не так підходимо до Бога, як Бог хоче приблизити до нас. І Він не приблизується, бо ми не хочемо. Бо ми залишили дім. Бо ми обернули своє лице. Бо ми вибрали, що ми думали краще і грішне. Але Боже серце
хоче бути близький до нас. Бог хоче нас огорнути. Бог хоче нас очистити. Бог хоче простити нам наші гріхи. Але наші гріхи віддалили нас від Бога. До батька біжить до сина. Це говорить про доступність. Знаєте, що мені шкода? Що я маю розмову з вашими дітьми. І вони мені розказують такі речі, що вони бояться вам розказати. Ну, я не можу сказати мамі. Тато не зрозуміє мене. Тато наб'є. Ой, я ніколи, я не скажу. Я не скажу. Бо ми настільки ставимо себе, що ми недоступні. І вони бояться. Страх – це добра річ, але він має бути використаний правильно. Правильно. І ми сказали своїм дітям, коли вони тільки перейшли цей перехідний вік, 12-13, гормони б'ють, high school, друзі, одне і друге. Я пережив це, мої діти йшли в public school, але не один день не пішли у світ. Були в одне хрещення дуже рано, і Бог хрестив їх всіх Духом Святим. Знаєте чому? Бо ми сказали дітям, не дай Боже, ти попадеш в тюрму. Не дай Боже, ти попадеш в аварії. Не дай Боже, якийсь великий гріх вчиниш. Ти клич нас перше. Ми підемо в тюрму. Ми підемо тебе витягнемо. Ми підемо. Ми поможемо тобі. Ти вже наробив, але ми є для того, щоб врятувати і витягнути тебе від багана. І діти, зрозуміючи це, не робили пакості. Не робили таких речей. Тепер ви можете бути згідні з мною або ні. Ну, це, що на моєму серці, я вам кажу. Я вам кажу не теорію. Я вам кажу, що Ісус говорить про свого Батька Небесного. Я вам кажу, що ми робили, і що мій тато робив зі мною. І четверте, батько кинувся йому на шию. Батько цілує його. Ви знаєте, коли це говорить про Батька Небесного, я думаю, вау, Бог Отець, він хоче гаг мене. Він хоче обняти мене. А ви не вірите, що Христос сказав для Симона Фарисея, коли зайшов у двері, і той йому не дав ні водички, ні оливку на голову, і ще що йому не дав? Поцілунок. І ці слова, вони гудять в моїх ушах. You gave me no kiss. Jesus wanted a kiss. And Jesus wants to kiss you. Іван це зрозумів і пригорнув своє голову на груди. А чого другий не робив? Не знаю. Ну, Іван був сміливий, бо він знав серце Христа. Він знав, що Ісус цього дуже любить. Жінка цілує його ноги. Учні обурилися. Лиши її. Я розумію, що вона робить. Вона не грішить. Багато гріхів прощених. І вона не перестає цілувати мої ноги. Бог не тільки біжить до тебе. Він хоче огорнути тебе. Він хоче виявити твою любов. Скажу вам історію про моїх дітей. Перший син пішов у університет. Сьогодні він хірург. Він є лікар, робить операції. Бог покликав його бути хірургом. Але це друга історія. Ну, перший раз, що ми навідуємо його з Есті, він грав в спорт. Він був дуже відомий в спорт. І в школі. І ми були в стадіон, приближаємо, там хлопці накачані. Думаю, окей, Давидюк, не цілуй його, бо може це буде стидно йому перед американцями. Ну, я вже думаю, щоб не стадати сина. Думаю, я пожму йому руку, і все буде по-формальному, щоб не стадати свого. Я підкочу, його друзі, о, тато, гей, дед, мам. А? Я кажу, вітаю тебе, Андрій, вітаю. Він бере мою руку, тягне, цілує. Що ти? Стидаєшся цілувати мене перед моїми друзями? Я кажу, I'm good, no, I'm good. Він мене цілує. Він не стидався. Я пригадую, що я коли ліз на руках мого батька, я завжди любив цілувати його щоки. Я чую цей парфум Old Spice. Вживав цей колон. А у вас русський ліс, я знаю. Коли я чую Old Spice, я думаю про мого батька. П'яте, ми читаємо, і батько рабам своїм каже, принесіть негайно
одежу найкращу. Тепер, тут можна зрозуміти мода, щоб купити дуже бренди, дуже дорогу одежу. Тут не говори про бренди. Знаєте, D&G. Знаєте, що D&G дорого і глупо. Ну, це не про бренди. Наші кидаються все на бренди. Тут говорить піднімати самооцінку в дитині. Як ви зауважите, що це тепер мода. Але я не говорю про моду, я говорю, що поза модою. Зараз подерті ці rip jeans дуже популярні. Тут роздерта, там роздерта. Дивіться, я не роблю висновки, чи можна, чи не можна. Ви це рішаєте. Но я себе запитую, чого це війшло в моду? Бо сатана хоче понизити самооцінку молодих людей і казати, ти такий, ти подертий, ти не стоїш нічого, ти не маєш вартість. You have no value. You are broken. You are torn. You are garbage. І це найбільша неправда, що дьявол говорить, бо одна душа стоїть у Божих очах. Галилуя! Що Ісус любить всіх людей. І ці подерті джинси, це не є твій образ. Це не є твоя стоїмість. Це якась мода дурна, що люди видумали, щоб ми тратили гроші, бо нова мода вийшла. Але тут каже батько, мій син не може бути в замазаній одежі. Дайте найкращу одежу. Ну, знову, без прикладу я не можу вам сказати це. Коли я був в біблійній школі, я мав багато одежі. Я не знаю, чого я любив одежу. Я взяв дві валізи з собою в біблійну школу. Дві валізи! І я не жінка, я хлопець. Чого я взяв стільки одежі, не знаю. Але Бог мав ціль. Перше, він хотів мене навчити щедрість. Generosity. Друге, там були бідні хлопці, що із дуже поганих сімей, але вони спаслись. А тепер вони горять для Бога. А вона й одну сорочку, одні штані. І Бог каже до мене, Давидюк, ти взяв дві валізи, роздай всю твою одежу. О, Боже, та ж я люблю цю сорочку. Віддає. Знаєте, рік пройшов, я віддав всю мою одежу і вертаюся назад, перед Богом, чесне слово, дві сорочки, одні штани і сандалики. Коли я вернувся додому, тато каже, де ж твоя одежа? Що, де? Тато, я все роздав бідним. Ну, ні, проповідник має вбиратися. Сину, знаєте що? На другий тиждень він взяв мене в Нью-Йорк через річку, сабвеєм, і він купив мені дуже гарний, дорогий костюм. І тато, він не мав грошей. Ну, він зодягнув мене, бо він мій батько. І він хотів підняти гідність, щоб я шанував себе. Друже, як ти шануєш себе, інші будуть шанувати себе. Не знижуй твою оцінку, бо в Божих очах ти є дуже дорогий. Хочу запитати вас і себе, скільки вартує одна душа? Чи є ціни? Чи Христос сказав, що є ціна? Сказав. Я вам скажу ціни однієї душі. Христос сказав людям жадним, він казав, що за користь людини, як здобуде що? Весь світ. І загубить що? Свою душу. Одна душа більше вартісна, як всі скарби цілого світу. Молодий, молода, може ти мало оцінюєш себе, може ти згрішив, може, дьявол тобі шепче в ухах, you're worth nothing. You're garbage. Look what you did. Look how far you went. There's no hope for you. There's no forgiveness for you. You've forgiven the sin for which there's no forgiveness. Why don't you go further? It's too late. God doesn't love you. You don't have value. І так робить світ. Він понижує вартість людей. І люди далі йдуть в гріхах.
не тільки одежу дав найкращу, п'яте, а каже, персня подайте на руку йому. Це не говорить про декорації. Це не говорить про ювелірну річ. Це говорить про владу. Ми бачимо приклад від Йосипа. Коли врятували Йосипа з в'язниці, то фараон вибрав його впорядкувати зерном. І каже, яка мудріша людина, як ти, в якому є Дух Божий. І зняв свого персня авторитету, власть по-російськи, влади. І доручив йому на руку. І коли вони мали документи, виливали віск на цю звою шкірину, і тоді придавляли знак фараона над воском. Так що це був авторитет. Батько дає і повертає назад авторитет своєму блудному сину. Тут не говориться про грошей, тут не говориться про землі, тут не говориться про яка далі спадщина має бути, з ким ділити. Христос мовчить про це. Але тут говорить, що повертає його як сина, не як слуга. Пригадуйте ця хананеянка, що три рази Христос відмовив її. Він мовчав, потім він сказав, я прийшов євреям, не язичникам перше. Потім він сказав, негідно дати псам те, що дітям. Вона на все згодилася. І вона сказала, Господи, але навіть пси їдять кришечки, які падають за столом. Здорови, мою дочку. Я думаю, що Христос сказав, сьогодні віра твоя спрацювала. Іди, твоя дочка буде здорова. Знаєте, що робить Бог? Ми грішимо. Ми знижуємо нашу самооцінку, коли гріх запанує молоде життя. Але Христос просте, Христос піднімає, і Він сяде нас за своїм столом. Алілуя! Алілуя! Що ми маємо право сидіти при столі царя. О, алілуя! Давид запросив Мефібошета. Каже, ти внук Саула, ти будеш їсти з мого стола. Семе, і ще дві я закінчую. Каже, дай йому сандалики. Знаєте, я завжди думав, чого блудний син мав був босий? Чи ви не задумались? А може вони стерлись? А може вони порвались? А може він загубив один сандалик, а потім викинув другий? Чомусь він не має сандалики? І тут батько повертає йому сандалики на ноги. Ні. Коли ви прочитаєте оригінал, і ви придивитеся ближче, вибачте, чого і як син цей працював для фермера, така фраза. І цей хлопець, не мавши роботи, він з'єднав себе до одного фермера. Не те, що фермер наняв його. Він приєднав себе до певного фермера. He joined himself to the farmer. Одним словом, цей вираз говорить, що він продав себе як раба. Уявіть собі, любі друзі, це є син багатого чоловіка, а тепер він є невільником чужого пана, який навіть не кормить його. І єдина робота поміж свиннями, що заборонено для єврея. І коли брали невільників, або ти продаєш себе чи сім'ю в рабство, бо ти не можеш виплатити борг чи довг, забирають твої обув'я, щоб ти не втікав додому. Всі раби були босими. І ти, як раб, мав скидати сандалики, признаючи, що над тобою є хазяїн, і ти є раб. Бог каже Мойсеєві, скидай сандалики від ніг твоїх, бо я твій Бог, я хазяїн над тобою. І тому-то, не тільки через святість. І так сталося не один раз. Ісус Навін так само, та інші. І цей бідний хлопець, син багатого чоловіка, тепер є невільником.
Тепер я рабом. Тепер немає сандалики, як ознак, що він є слейв. І коли нарешті він подумав, хоча велика відстань, хоча я не маю червики чи обуфля, я піду додому. Тому він не біг. Його ноги, напевно, були пораненими. І тато оглянув, що він босий. Це відразу вказує батько, ось що мій син зробив. Яку працю він мав? Все зрозуміло. Ні, ти не раб, а молодий, цей хлопець, він вже готовий був рабом. Він прийшов до батька не вимагати спадщину, не сказав, прийми мене, як було раніше. Тато, чи ти можеш мені дати роботу? Тато, я негідний. Тато, я згрішив. Тато, я згрішив проти неба. Тато, дай мені роботу. Найми мене. Те, що він знав зараз. Колись він був хазяїном. Колись він був принцем. Колись він мав спадщину. А тепер він кається від чистого серця. Я негідний. Я нічого не прошу. Я здаюсь. Друже, як ти каєшся, не став твої терміни. Не став твої умови. Не кажи, Богу, я тобі буду служити тоді, коли ти робиш це і те. Ні! Тож він помер задля тебе, і ти здавайся. Будь його рабом. А що Бог робить? Він підіймає тебе від рабства, і він називає тебе сином і донечкою. Галилуя! Це наш Господь Бог, про якого Ісус говорить. Каже, отак, мій Отець Небесний, мене діти закону. Закон добрий, закон вчить, закон виховує нас, а ми сини і сини у любимі у батька. Алілуя! І останнє, and my favorite, core, this is my favorite. Я не знаю, який день це був. Вівторок, середа, п'ятниця. Ну, це не був holiday. Це не було свято, це не був особливий день, Пасха, Різдво, як ми святкуємо, день жалоби, це був будний день. І коли батько побачив сина, що він син вернувся додому, він каже, ніхто сьогодні не працює, все закінчується на сьогоднішній день. Давай заколим, так, тварину. І будемо веселитися. І вони закликали всіх людей, можливо, і сусідів. Мій син вернувся додому. Люди кажуть, що ангели радіють. Це вірно, це точно. Але коли ви більше приблизитесь до слова, каже, що є більше радість перед моїми ангелами. У присутності моїх ангелів. Хто радіє? Отець, Бог радіє, батько радіє, синочок мій вернувся додому. Let me say something to young fathers, because I think this is more for you. Is your home a place of celebration? I'm not talking about holidays. That's easy to celebrate. I'm talking about making your home a place of warmth, making your place, your home, a place of joy. What made this boy come back home? Was it the law? Was it the strictness? Was it something that he's going to get in return? No, the boy started to think it was better for me. Where? In my father's house. In my father's house, even the slaves, the servants, they eat well. In my father's house, there is joy. In my father's house, there is love. Do you have that in your house, dad, mom? Does your kid want to be in your house? Does he want to live with you? Does he feel the acceptance and the love and the strictness? I'm not against strictness. The law is good. I was strict with my children. When they broke the law, they got punished. Гарячими. One day they hit all my belts. Я знайшов українську ложку велику. Всі ремени знову появились. Strictness is good. Amen to strictness.
But do your kids want to come back to you? Do they want to sit at your table? Do they want to be with you? That's the Father that Jesus was spoken about. That the Father said, let's celebrate. Бачите, я вірю, що треба виховувати дитину. Я вірю, що треба дисциплінувати дітей. Ми це робили. Але десь наші діти мають відчути, що приємно в домі Отця. Що так добре за тим столом. Що привабило цього хлопця повертатись додому, бо він згадав, як воно є в домі його Отця. І нагадую, і буду закінчувати. Любі друзі, що ми перше будемо робити на небі? Як тільки Христос прийде, як тільки ми вернемося до Його присутності, що перше ми будемо робити? Що? Сідати за брачну вечерю Агнця. Амінь, брати, сестри? Так воно є чи ні? Так воно є. Христос сказав, я не буду пити з цієї чаші, я не буду їсти з цього хліба, аж поки знову я вип'ю із вами у царстві. Кого? Мого Отця. Ой, друже, знаєте, що є приготовлений стіл на небі? Є особливе приготовлене місце, ваше місце. Є особливе крісло за тим столом. Я не знаю, де, близько, далеко, але є місце для тебе. Галилуя! І Бог тебе запрошує. Люди відмовляються. Ні, я купив воли, я маю поле, я одружився. Будь-який екскюз. Добре, але ти запрошений. Станемо, брати і сестри. Закликаю вас. Який ви тато? Який ви дідо? Я зараз маю троє дітей, які всі одружені. І маю 7 внуків. Ну, коли я молився моїх дітей, вони віруючі, хрещені духом, тепер я благаю Бога за моїх внуків. Я прошу Бога, щоб вони виросли в домі, де є і дисципліна, і любов. Де оцінення самих себе піднімається. Де владу ми можемо дати дітям, щоб вони правильні рішення приймали. Я не маю часу вам розказати, як це я робив. Но я заохочую вас, брати і сестри. Заглядайте в цей третю притчу і дивіться на такого доброго Отця. Закликаю вас до молитви. Молимося, брати і сестри. Молимося. Алілуя. Горіти саларабаки. О, добрий ти, Господь, Бог наш. Алілуя. Який ти милосердний, який ти щедрий, який ти любезний до нас. І святий, Господи. Ти ніколи не нарушуєш святість, і ти не хочеш, щоб ми нарушили. Але який ти добрий в твоєму святості, який ти приваблюючий, як ти огортаєш нас до себе. Ти хочеш, щоб ми тільки мали закон на табличках, але в наших серцях, щоб, Боже, підняти від нас від рабства і зробити нас синами, дочками за твоїм столом. Слава тобі, Боже! Дай нам навчитись, як торжествувати. Дай нам навчитись, як зробити наш дім, місце, Боже, що кличе наших дітей, коли дорослі. Зробити, Боже, це місце прощення, це місце відновлення, це місце науки і наставлення, це місце радості. Алілуя! Так, Господи, є старші браття, які не розуміють, є старші сини, які вони нарікають, що ти простив тому і тому. Але, Боже, ми розуміємо, що твоє серце є широке, і ти є наш Бог і наш Отець. І не нам просимо, але нехай твоє ім'я прославляється по віки вічні. Амінь, амінь. Ви можете сісти, брати і сестри. Хочу вам зробити подарок, і це я говорю не просто так. Останній наш альбом «Тебе я держусь» ми даруємо вам. Без нічого, ви не мусите нічого дати. Я просто, це буде взаді, хто хоче взяти, можете. Це попередній диск, це живий концерт 40-річчя. Маємо на англійській мові аж 2, жовтий і другий. І по-іспанськи, як ви маєте людей, останній раз, як був тут, розібрали їх ви, і не вистачало. Так що, будь ласка, це безплатно в коридорі фоє.
Дякую вам, брати, за нагоду служити вашій церкві. Хай Бог вам.